8 на годиннику. Сейчас новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. На території Житомирської області тривають оперативно-профілактичні заходи. Про це повідомив відділ комунікації поліції Житомирської області. Впродовж літа поліцейські здійснювали обходи території обслуговування і виявили 111 незаконних наркомісних посівів, на яких знищено майже 5 тисяч голівок маку та близько 11 тисяч наркомісних рослин. За кожним із зареєстрованих фактів розпочаті кримінальні провадження. Рятувальники протягом доби здійснили 1739 виїздів. У результаті врятовано 13 осіб, 136 будівель та 5 одиниць автотракторної техніки. За минулу добу в Житомирі народилося 10 дітей. З них 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 2 хлопчиків та 3 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 4 хлопчика та 1 дівчинка. Національний банк України на сьогодні, 16 вересня, встановив такі курси валют. 1 долар коштує 24 гривні 70 копійок, 1 євро – 27 гривень 40 копійок. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 13 до 22 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 14 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.